Приходжу у свій кабінет, щоб взяти ще деякі матеріали, і бачу, що в мене навстеж відчинені двері. В дверях дірка. Я питаю технічних персоналу, чому в моєму класі зірваний замок, і тут виходить із, просто, грубо говоря, каптьорки директор школи, де стоять відра технічок, де стоять віники. І директор школи виходить мені і каже: «А ви, Лариса Чтайна, в нас уже не працюєте». Пані Лариса згадує, як дізналася про своє звільнення. Каже, того дня у школу прийшла, аби здати усі документи за пройдений навчальний рік. Просрочила лише на один день через хворобу і отримала додому ось таку бандероль. Зверніть увагу, наказ є, згідно якої статті, але з наказом ознайомлена немає ні підпису мого, тому що я була не ознайомлена. А ноги ростуть ще із 17 січня, розповідає педагог. Тоді батьки прийшли розбиратися із директором, чому їхнім дітям так і не видали оргтехніку, яку отримав паралельний клас, та відповіді від керівниці так і не дочекалися. Ну, вона хотіла говорити те, що вона якби вона зібрала нас, ми прийшли до неї. Вона сказала те, що їй треба було, вона навіть нас не вислухала, вона просто пішла до себе в кабінет. Ми пішли за нею, ну, щоб відповіді почути, і вона сказала, ми її держимо в заложниках. І ці збори батьки зафільмували на відео. Батьківські збори у шкільному спортзалі тільки розпалили вогонь, і після цього розпочалося найцікавіше. Директорка звинуватила педагога, що та лишила першачків самих заради зборів у той день. Сама вчителька каже, через те, що у класі є дівчатки із особливими освітніми потребами, вони усі були під наглядом асистента. Та саме її викликали ось днями у кабінет на розмову. Вона була викликана 1 червня, і їй сказали: «Наталя Олексіївна, ви хочете працювати в школі?» Вона сказала: «Так, хочу». «Вам скільки років?» «60». «Значить, для того, щоб ви працювали далі, ви повинні написати зараз, 1 червня, пояснювальну записку стосовно 17 січня». І вже за кілька днів у трудовій книжці Лариси Рудюк і з'явився запис «Звільнена за аморальний проступок». Зустрітися із журналістами і пояснити своє рішення директорка відмовилася. Слухавку не брала декілька годин поспіль. Допоки номер не набрала чиновниця із міськради, та конструктиву ми так і не почули. Валентина Володимирівна, доброго дня. Тільки суд встановлює. Послухайте мене, будь ласка. Психологічного тиску не треба, психологічного я тиску. Я не чиню на вас психологічний тиск. Я взяла представитися. Мене звати Вікторія Гнатюк. Я журналістка регіонального телебачення з Житомира. Згодом таки директорка вийшла на зв'язок і повідомила наступне. Я впевнена в правомірності своїх дій відносно законів України про освіту, про повну загальну середню освіту, Конституції України, а також Кодексу законів про працю. Тому неправомірні дії з моєї сторони можуть бути оскаржені і в суді. Батьки ж, які прийшли заступитися за свого педагога, геть іншої думки про саму директорку. Ну, ось діти все провчилися, ніяких у нас скарг, тільки один позитив до цієї людини. А що собі оце накрутила директриса, тобто, ну, понять не можемо. Є там слухи, що вона якісь там місця за гроші продає, ще щось, може це з цим пов'язано. Хтось дав хабара, ну, у нас була голова адміністрації, і теж йде зараз розслідування. Бурно виражається, обзиває наших дітей неуками. Це взагалі, ну, як так можливо? І неадекватно так з нами поводилася, ну, це просто не для директора так поводитися, я взагалі не знаю. Батьки додають, діти, коли дізналися, що Лариса В'ячеславівна більше не з ними, у школу ходити відмовляються. Моя дитина, яка має третю стадію інвалідності, вона на неї каже: «Мамо, ми тільки хочемо повернення нашої вчительки, ну і більше нічого». І своєю вчителькою розлучатися не хоче і маленька Валерія. Ти любиш свою вчительку? Дуже. А що тобі подобається вчитися? Як на уроках? Класно.
До речі, оргтехніка, за яку рік скандалили, таки у класі з'явилася, але вже після звільнення педагога. Також батьки кажуть, йтимуть до кінця. Напередодні уже написали на підтримку вчительки колективний лист до Міністерства освіти та Житомирської військової адміністрації. Вчительку ж цікавить, якщо аморальний вчинок вона зробила ще 17 січня, то чому працювала до червня і як до цього викладала у школі 34 роки без жодної догани від керівників. В цій школі пройшла більша половина мого життя. Тут я вчилась, тут вчились мої діти. В 19 років прийшла сюди на роботу і думала, що завершу свій трудовий стаж саме в цій школі. Адвокат Лариса Рудюк каже, власне, факт того, що педагога не ознайомили із наказом про звільнення, уже викликає багато питань. Конкретно вчинення якогось проступку, який би можна було трактувати як те, що суперечить її діяльності вчителя, в цьому акті не зазначено. Та тепер хто правий, а хто ні, розбиратиметься суд. Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.